На Азовсталі загинула жителька Львівщини. Наталія Луговська працювала психологиною в реабілітаційному центрі воїнів АТО і займалася активною волонтерською діяльністю, допомагаючи українським військовим на Сході. У 2018-му її син Юрій, за позивним Барет, який служив у Азові, загинув під час виконання бойового завдання. Аби продовжити шлях сина, Наталія вступила до полку Азов. Психологиня до останнього залишалася з бійцями на Азовсталі. Про її загибель повідомили сьогодні у Червоноградській міськраді. Нагадаю, 3 травня у Маріуполі російські окупанти прорвалися на територію заводу «Азовсталь». Зараз там тривають кровопролитні бої. Тим часом у мережі поширили відео, як наші герої у перервах між сутичками співають марш українського війська. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.